Хотіла сказати, коаліційна угода, вона насправді складається з розділів, з різних напрямків. І якщо говорити напрямок антикорупційний, нормотворча діяльність коаліції, то ми виконали його на 100%, можна навіть сказати на 120%, якщо це можливо. Ми прийняли весь той перелік законів, який повинен бути, і я сподіваюся, на наступному тижні ми будемо мати голову антикорупційного бюро. Але якщо говорити, наприклад, про питання воєнної безпеки, так само проголосовано за внесеними президентом проектами досить велику кількість проєктів, які стосуються безпеки України. Але я повертаюся зараз до питань ефективності роботи і коаліції, і уряду, тому що ми разом. І ми теж інші, ніж були раніше. Тому що, якщо подивитися на економічну частину, вона є сама не виконана з моєї точки оцінки в коаліційній угоді. Всі ті рішення, які ми приймали в грудні, які ми приймали в лютому, вони прийняті всупереч коаліційній угоді, але за подачею уряду. І ми повинні про це пам'ятати. Тому економічний блок, який у нас є, у нас попереду ще величезна робота. Проекти, які для цього потрібні, в парламенті є. І сказати про те, що діючий парламент або діючий уряд гірші, ніж попередній, я не можу. Тому що сьогодні вийшла заступник міністра юстиції і заявила про те, що вона визнає, вони визнають, що дійсно були корупційні ризики, що дійсно заявлені перед тим тиждень тому в різних студіях цифри відповідають тому, що да, були корупції, були кражі. Ви собі можете уявити в минулому уряді, який був рік назад або два роки назад, щоб діючий заступник міністра юстиції вийшла і сказала, да, дійсно є таке. Тому зміни насправді є, але, на жаль, вони не настільки, вони не ті, які би я би хотіла. І саме головне, що коаліційну угоду, результати і виконання, і роботу і парламента, і уряду повинні робити в першу чергу українці, громадяни України.